А ви сортуєте сміття? Я нічого не думаю. Привіт! Я Вероніка, з вами Великий Київ. І сьогодні ми поговоримо з киянами про зміни клімату. Добрий день! У вас таке гарне волосся. Що ви думаєте про зміни клімату? Ці волосся, вони від зміни клімату, да, це від радіації. З приводу глобального потепління? Ага. Звичайно, хвилює. Що ви думаєте щодо глобального потепління? Що воно дійсно є і воно підтверджується. Ну, що, погано. Хотілося б снігу побільше. Человечество направляється не в нужному направлінні. Мені 83 роки. Так мені не страшно, а вже вам. Зараз в холодних странах відколи ці айсберги. А вам не спекотно? Да, жар. А у вас є якась мантра про природу? Харе Кришна. А холодно мавпі? Ні, я ділаю хорошо. А що думаєте з приводу глобального потепління? Там вже тепло, в принципі, нормально. Ну, а те, що там біля ведмеді вмирають? Ну так, це теж погано. Що робити з цим? А що ми зробимо? Природа. Хвилюємося за те, що наша планета була набагато краще. А хто повинен за це відповідати? Організація Об'єднаних Націй, інші структури. Це все з-за того, що ми мусором, що ми використовуємо пластик. Я багатько в морях був, скільки там не потребу в морі. Каждый должен себя начинать, как минимум, не мусорить. Если мы можем что-то изменить, надо изменить. Я ничего не могу сделать. А вы сортуете сміття? Інколи так. Нет, ну хотелось бы. Ну, если вижу бачки разные, то сортую, да. К сожалению, не сортирую. Вот все в один пакет и выкидываю. Поки що не почав, тому що трошки важко. Все равно його все скидують, я считаю, ну, в один мусорний бак. На жаль, в моєму районі, який поблизу лісу знаходиться, таких не можу собі дозволити забав. Ну, як мінімум, так, да, хоча б возле кожного дому поставити сортировочні мусори. Я думаю, це людей би заінтересувало. Тобто, якщо б це влада організувала, ви б сортували, так? Звичайно. Для показухи вони тут стоять, да, щоб все красиво. А так, це всього лиш для картинки. У нас на мусорниках стоять різні баки, і ми сортуємо. У мене раніше теж була можливість, коли я вчився в школі. Але зараз у мене такого немає. Я не здаю, але я сортую, в нас є така. Тобто ви контейнери викидаєте, окремо пластик, окремо харчові відходи? Пластик, скло. Пляшки окремо, папір окремо, а все інше органічно теж окремо. У мене спеціальна школа, де ось це все розташується. У кожного під'їзді є от сортировка для макулатури. От макулатуру ми вивозимо своїми силами. Було б дуже класно, якби в нас поставили такий автомат, як в Європі, коли ти кидаєш туди пляшанку, тобі за це ще дають гроші. Українців треба так мотивувати, так? Так? Типу, ти здав пляшку і тобі за це гроші. Так, так. Взяти навіть, наприклад, Німеччину. Угу. Німеччина дуже прискіпливо до цього відноситься. Нам є що брати приклад. А ви будете навчати свою дитину сортувати сміття? А чому для вас це важливо? Тому що у нас екологічна катастрофа, глобальне потепління. Щоб їм не приходилось про це думати, щоб це був на автоматі. Кожен відповідає сам за себе, за свої вчинки, правильно? Якщо ми хочемо щось змінити найкраще, то треба починати з самого себе. Кожен має зробити свій вклад. Ну, наприклад, я не їм м'ясо, тому що, по-перше, ну, жалко тварин, а по-друге, це дуже погано впливає на екологію ферми. Вони викидають дуже багато відходів, які залишаються від тварин. Тому, якщо ми зараз не збережемо цю планету, то в майбутньому воно буде набагато гірше і це нікому не потрібно. Все, дякую. Будь ласка, ви дуже гарна журналістка. Вітаю вас. Дякую. Добре.